Шановні гості, мої вітання. Мене звати Ігор Бондарчук. Радий вас вітати в медіа-центрі StopCore. І сьогодні ми з вами проговоримо про ще одну, ну повірте, дуже важливу ситуацію, яка склалася в громадському суспільстві. І привів нас до цього пан Дмитро Павліченко, правозахисник, людина, яка на своєму життєвому досвіді змогла побудувати ряд моделей захисту прав людини. І безпосередньо наші гості, які також зможуть підсилити в даному контексті рух по даній справі. Що хотів би зауважити, чому ми зібралися, що ми плануємо обговорити? Нас привів сюди пан Чванкін. Про що ж саме ми будемо сьогодні говорити? Напевне, про те, що це людина, яка узурпувала в чомусь владу, і це написано в ЗМІ, в суді в Одеській області. Так само ми знаємо про те, що він може собі дозволити організувати так званих тітушок, або тих людей, які фізично його захищають в різних обставинах. І він робить все можливе для того, щоб сприяти розвитку своєї так званої демократії в тому ж суді в Одеській області. Ми вважаємо, що саме пан Чванкін є прикладом того, що корупція в Одеській області все ж таки є. І з цими фактами потрібно щось робити і боротися. Неодноразові акції громадського протесту, громадського суспільства Одеси, Київщини, Києва самого, різні громадські організації під адміністрацією президента, під Вищою радою правосуддя, під Вищою кваліфкомісією, всі ці заходи проводилися лише з однією метою, для того, щоб привернути увагу адміністрації, чиновників, правоохоронців, Офісу президента до зловживань та протиправних дій зі сторони Чванкіна. Вважаю, що в чомусь ця інформація дійсно виправдана, і ми абсолютно маємо сьогодні обговорити ті шляхи, якими користується пан Чванкін. Він веде незаконну діяльність і, крім того, тисне на громадське суспільство. А от щодо цього хотів би якраз передати слово пану Дмитру Павліченку, відомому правозахиснику, а також керівнику громадської організації «Захист звичайних людей». Пане Дмитро, я хотів би, щоб ви висловили свою думку однозначно відносно того, що я прокоментував, і так само, можливо, зауважили, чому саме пан Чванкін не має відношення до суддівської системи, до судочинства, прошу пробачення. Дякую за те, що ви надали мені слово. Але по хронології я хочу нагадати, як відбувалися події. Коли я дізнався, що у пана Чванкіна нема присяга відсутня, і я знав, що під адміністрацію президента, під іншими будівлями проводиться акція відносно пана Чванкіна, я був залучений і повідомив, що пан Чванкін, я тоді ще не знав інші обставини, які сьогодні я хочу наголосити, не має права здійснити судочинство в зв'язку з тим, що у нього відсутня присяга. Пан Чванкін образився на мене і звернувся до суду на відшкодування там, якісь там моральних там, або ділової репутації, але суд без моєї участі, не повідомив, не попередив, винес рішення, де суд публічно зобов'язав мене спростувати, що у Чванкіна нібито є присяга, і відшкодувати Чванкіну 20 тисяч гривень. Коли я знайомився з матеріалом справи, я дуже здивувався, чому я підняв це питання, що Чванкін, коли намагався довести, що або спростувати мої слова, він повинен що? Надати докази суду. Але ж в матеріалах справи не було жодного доказу, який підтверджує, що пан Чванкін складав колись присягу. З цього приводу я коротенько поясню те, що я звернувся до всіх державних установ з приводу пана Чванкіна, хто, коли, на підставі чого він здійснював взагалі судочинство. І я ужахнувся, що пан Чванкін взагалі не має ніякого відношення до судочинства, але при цьому він ще являється головою Київського суду по місту Одесу. Так от, я почну з присяги. Я звернувся до Київського міського суду Одеси, і от мені надали присягу. Нібито пана Чванкіна. От я зараз покажуть на моніторі. Да, от присяга пана Чванкіна. Що ж там кажеться в присязі? Я, Чванкін Сергій Анатолійович, урочисто присягаю сумлінно виконувати обов'язки здійснювати правосуддя, прикладаючи тільки закон, об'єктивно, не сумлінно. Тобто, кому ти даєш присягу?
Незрозуміло. Далі, присяга ж надається відповідно до статті 57. Присяги зазначено. Особа призначається на посаду судді, набуває повноважень після складання присяги урочисто такого змісту. Я такі-то, такі-то, виступаючи на присягу судді, урочисто присягаю українському народові. А кому ти присягаєш? Більше того, нема відмітки, що він урочисто в присутності президента приймав присягу. Так що, пан Чванкін, у вас немає присяги, я публічно ще раз вам це наголошу. Ідемо далі. З цього приводу я звернувся до Офісу Президента. З приводу, чи була присяга дійсно, чи складалась пана Чванкіна присяга в присутності президента. І от відповідь. В Офісі Президента України зазначені відомості відсутні. Тобто, пан Чванкін, ви ніякого відношення до судочинства не маєте. Чому? Тому що суддя набуває повноважень тільки після складання урочистої присяги. Але ж, мені було дуже цікаво, а на підставі взагалі чого? Трошки я зараз повернусь. Значить, незважаючи на те, що пан Чванкін відсутній будь-які повноваження, де ж він отримує заробітну плату і в якій кількості? Я звернувся до Державної судової адміністрації, яка зазначає, що пан Чванкін, не будучи суддєю, не маючи ніякого відношення, отримає судової адміністрації 11 мільйонів 497 тисяч. Прошу пробачення, а за що це він отримує такі кошти? Це винагорода. Винагорода, от вони якось так дивно пишуть, це навіть не заробітна плата, а винагорода. За те, що він працівник судової адміністрації. Тобто, шановні друзі, це зазначає тільки одне, що якщо суддя здійснює судочинство на певній адміністративній території, з назвою там Київський суд міста Одеса, він повинен що? Отримати заробітну плату в Київському суді міста Одеса. А до чого тут територіальна адміністрація? Тобто це підтверджує, що він ніколи не займав посаду судді, а є працівником судової адміністрації. І що це таке? 11 мільйонів. Хто йому дав такі нарахування здійснив? Йдемо далі. Я потім скажу, чому я склав вже заяву про злочин. Йдемо далі. На підставі взагалі, чого діяв пан Чванкін? Є нібито... Я звертався 4 рази до Київської апеляційної суду, щоб мені надали належним чином завірені копії указу президента на призначення пана Чванкіна. Київський апеляційний суд мені так і не надав. Фактично відмовив, а це каже про те, що таких указів, мабуть, і немає. А якщо є, він або не підписаний, або оформлений у незаконний спосіб. Але ж вони посилаються на указ президента, перший указ на призначення від 2008 року, номер 1037, де він був призначений на посаду Суворовського районного суду. І другий указ президента, номер 345 від 2011 року. Шановні друзі, а що це значить? А я вважаю, що це підробка документів. А чому? Тому що президент не може двічі призначати на посаду одну ж ту ж саму людину. Він мав що? Тільки за постанову Верховної Ради. Далі. 11-й рік. Каденція судді закінчена у 16-му році. Якщо ми навіть беремо до уваги цей указ президента. В 16-му році. Скажіть, будь ласка, на підставі чого взагалі пан Чванкін здійснює судочинство? 16-го року, не будучи навіть по цим документам, які вони зазначили, Київський суд, не маючи ніякого відношення. А це значить, що пан Чванкін разом з групою невідомих осіб вчинив, а ми зафіксували завдяки документу, ми маємо шлях закінченого злочину. Закінченого злочину. І тому з цього приводу мною була подана заява про кримінальне правопорушення пана Чванкіна і подана заява на перегляд справи за нововими обставинами. Але ж, шановні друзі, факт закінченого злочину. Що це значить? Я хочу надати слово нашій активістці, ну, в
ви не заперечуєте. Да, яка виступає від громадськості? Вона коротенько пояснить, що таке факт закінченого злочину і чому судова адміністрація не є судовою гілкою влади. І тому пан Чванкін зобов'язаний буде повернути, а ми все зробимо, що він повернув, був притягнутий до відповідальності, а правоохоронні органи здійснять слідство і встановлять, чи пан Чванкін навмисно це робив, чи його примушували. Бо ми не можемо сказати, що він злочинець. Чому? Тому що він завтра може сказати, що? Що його хтось примусив. А для цього необхідно провести слідство. Да, я передаю пані Ірині. Дякую. Щодо Державної судової адміністрації, яка не є органом судової влади, підтвердженням є офіційний юридичний документ. Це указ президента України, який створив Державну судову адміністрацію як центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. Це указ номер 780/2002. Від 2002 року? Так, від 2002 року. Тобто це завірено належним чином. Офіційний документ, який є підтвердженням, що Державна судова адміністрація є центральним органом виконавчої влади. Конституцією України не передбачено, щоб ієрархічна така система, щоб над судовою гілкою влади знаходився центральний орган виконавчої влади. І тому цей документ і документи юридичні, які Дмитро Павліченко надав, це є підтвердженням певних обставин або це підтвердження даних, які свідчать про факт закінченого злочину. Якщо це підтверджено документами, то це не потрібно доводити в суді. Це вже є з'ясований факт. Але необхідно з'ясувати всі обставини з цього приводу, тому що тільки суд вирішує, злочинець чи не злочинець. З цього приводу я хочу надати слово адвокату Миколи Кушнаренка, щоб він пояснив, що ж таке, коли наступає момент, коли злочинець набуває такий статус, відповідно до статті 91. Адвокат Кушнаренко, діючий адвокат, свідоцтво моє про заняття адвокатського не зупинено, не припинено. Там гуляє якась інформація в інтернеті, що відносно мене. Але це завідомо неправдиві відомості. Це є предметом кримінального провадження і подана позовна заява про захист честі гідності. Але я хочу додати, що саме судді звернулись за скаргу відносно адвоката. Ну, я вам почитаю. Ну, я ж послухаю, щоб люди зрозуміли. Да. От я почну з Києва. Скажіть, будь ласка, я в шокі, коли подивився, що він виступав і сказав, що він отримав свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Ну ви ж знаєте про Києва. Да. Ви ж знаєте про те, що він був звільнений від кримінальної відповідальності, оскільки на підставі документів лікарні, де встановлено, що він захворюваний, він не може хвора людина звітувати, я ж тебе не перебивав, і тому закрили справу. То скажіть, будь ласка, як же йому видали свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, коли людина хвора? Як він став депутатом? Так оця комісія, яка нібито мене позбавила права на заняття адвокатської діяльності, це ця комісія й видала йому. Ви уявляєте, який інтелект цієї комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії Київської області? А тепер дивіться, відносно присяги. Так це таке те саме по всій Україні. Що фактично вони присягу не приймали, оскільки це урочисто приймається. Присутності голови держави. Це тільки зараз Зеленський, судді оце зараз офіційно показували, коли вони приймали. А раніше ніхто про це не знав. Подача заяви – це є наслідком початку досудового розслідування. І ось після початку досудового розслідування, органи досудового розслідування, в нашому випадку ДБР є, НАБУ є, поліція є, слідчі органи, вони зобов'язані, не мають права, а зобов'язані встановити обставини, які підлягають доказуванню. Негайно приступити до цього. Там є стаття 91. І там зазначено, Дмитро розказує про що. Там повинні встановити всі оці обставини. Тут же дивіться, він сам уже пів справи зробив, да? І ДБР повинно що? Просто повідомити про підозру. І негідника негайно куди? Ізолювати від до тюрми. Ізолювати. Подати
клопотання про обрання запобіжного заходу і в Київського СІЗО туди, на Лук'янку, я там недалеко живу. От так тоді буде правильно все відбуватися. Скажіть, будь ласка, як це може бути за 5 хвилин відносно Павліченка вже винесли рішення про відшкодування матеріальної і моральної шкоди? Його ж навіть не викликали. Це ж грубіше, це злочин. Ви уявляєте, також не може бути в ригорі. Його взяли, от я дивився, виступав цей Лещенко, відомий журналіст, да? Він сказав, що там є справа у Печерському, розглядається захист честі і гідності, 5 рочків. Тобто, якщо там стосується їхньої оцього угрупування суддівського, то це вирішується за 5 хвилин, так? А колись відносно простої людини, то це буде тягнутися роками. Чому оцей Вовк, у нього прізвище таке, окружного адміністративного, чого він до цього часу не в СІЗО не сидить? Чого повернулися оті негідники, які вбивали на Майдані, я захищав людей на Майдані? Зараз працюю в Печерському районному суді. Вовки те ж саме, да? Там дивлюся, Царєвич таку суддю вже виправдали, Шевченківський район. Тобто вони діють у незаконний спосіб. І тому, щоб це все зробити у належний спосіб, повинні що? Негайно будуть зміни до всіх законодавців. Повинні всі законодавчі акти відповідати вимогам, всім вимогам закону. От я дивлюсь, наведу приклад. Да? Ось моя дочка в Америці проживає. Як там особа набуває статусу судді? Значить, навчається, платить кошти, його перевіряють, чи ти заробив ці кошти, чи ні. Друге, хоче суддею, заставу, 100 тисяч заставу платить, 100 тисяч доларів. Потім ти здаєш екзамени, тільки не комусь там здаєш екзамени, а сидиш перед монітором і ФБР контролює, щоб ти здав екзамени, що не прийшов якийсь там дядя Ваня чи Маруся і суде тут. І саме головне, першу каденцію обирають люди, як обирають прокурора, суддю, ось. От тоді буде чиста справедливість, не підвищення їх зарплату. Ви уявляєте, суддя Верховного суду отримує 500 тисяч, півмільйона. А як ви там судите? Що на менше 4 критерії будуть. Перше, знання повинні бути, розумові здібності, практичний досвід і воля. Оце такі критерії будуть. Бо якщо немає розумової здібності, то ні один інститут не допоможе. Хотів би зауважити, що в підтримку дійсно слів пана адвоката, пана Миколи, хотів би сказати наступне, що ситуація із замовними судовими рішеннями і фактично телефонним правом нікуди не ділася. Напевне, ви всі добре пам'ятаєте, була така вертикаль Татьков-Ємельянов. Тобто це в господарських судах була достатньо така поширена вертикаль, коли дзвонили судді один одному і там говорили, ти там приймай таке рішення, ти таке, ти там бери, відмовляйся від тої справи, щоб вона потрапила до правильного судді. І по суті нічого не змінилося. Ми знаємо про систему відкритий суд, так вона називається в обміні, електронний суд, прошу пробачення. І здається, він би мав розгрузити і показати ще більшу прозорість цього всього і продемонструвати, що можна дійсно контролювати судочинство навіть зі сторони громадськості, але це фікція, друзі, насправді все вирішується кулуарно в кабінетах, і ми коли проводимо розслідування, ми коли слідкуємо за громадськістю і коли намагаємося принаймні зрозуміти, звідки вітер віє і так далі, то це все замовні судові рішення, це... Якщо б ми з вами, пан Дмитро, відкрили б суд і назвали його імені Павліченко В.С. Бондарчук, да. І поставили Терези, наприклад, Терези Феміде, в одній б ми говорили одній стороні «кладіть гроші», і в другій би казали стороні «кладіть гроші». І хто б приніс більше грошей, той би виграв. Ну от фактично. Зараз те саме відбувається, те, про що я сказав. Є відповідні... кримінальні провадження, ми самі їх знаємо про тих суддів, про того самого даже суддю Чауса, з якого зробили фактично посміховисько, а потім ще й, здавалося б, трохи висміяли правоохоронні органи через недорозуміння. Так само і інші судді, які активно беруть участь в подібних оборудках. Но хотів би зауважити про, ну, я сподіваюся, що антикорупційна реформа і взагалі антикорупційна стратегія, яку приймуть, вона все ж таки зможе відкласти якийсь відбиток на це все і зможе підчистити ряди від недобропорядочних суддів, від недобросовісних. І в принципі, як не вистачає, я згоден абсолютно із гостями про те, що
немає органу контролю, який би міг фактично, я не скажу впливати, бо судді це ж незалежний орган, але фактично принаймні контролювати навіть тих суддів, які приходять на роботу виконувати судочинство, здійснювати судочинство, відправляти судочинство. І так само ті критерії, по яких Вища кваліфкомісія мала б їх перевіряти, контролювати, вони також зараз не працюють. Фактично, Вища кваліфкомісія, я б сказав, вона заморожена, вона зараз належним чином не працює. Була Рада доброчесності. Ми всі бачили поважних громадських діячів, які також брали участь в цій раді. Для мене це було аж піднесення якесь, що нарешті от будуть прислухатися до Ради доброчесності при Вищій раді правосуддя, і тут буде якийсь уже фідбек від громадськості, від органів правопорядку, від правоохоронних органів. На цього не сталося. Здавалося б, коли Роман Маселко також активно, пам'ятаю про його пости, зауважував про ті чи інші зловживання суддів, він не тільки Одеського регіону, там з Черкащини бачив, багатьох, по всій Україні. Реакції було зі сторони ВРП, дуже мало, точніше, не було зовсім. Тобто їх всі розцінювали як дорадчий такий орган і все. Тобто порекомендували і досить. А хотілося б, щоб ми не запрошували ніяких варягів, щоб ми не платили їм ніякі кошти, які б вони входили і обмінювалися досвідом із нашими посадовцями для того, щоб відбирати тих чи інших членів Вищої кваліфкомісії чи ще когось. Хотілося б, щоб це були українці. Хотілося б, щоб це було патріотично. Хотілося б, щоб відповідальність і зацікавленість в якихось корупційних проступках була мінімальна, а відповідальність висока. І я сподіваюся, що ми в цьому напрямку дуже активно рухаємось. Я впевнений, що антикорупційна стратегія, яку на даний час всім, про яку зауважує Володимир Зеленський, президент України, її все ж таки приймуть, і вона стане якоюсь, принаймні, лінією, куди ми рухаємося, з яким напрямком і для чого нам це потрібно. Тому що тут тісно всі пов'язані правила, про ті, які говорив пан Дмитро Павліченко, пан Микола Кушніренко. Прошу пробачення. І хотів би зауважити, що правил цих немає, поки вони всі в ручному керуванні. Сподіваюся, що ближчим часом все ж вдасться і в судовій владі відбудувати їх, і в системі антикорупційних органів. І через те для мене поки єдиним судом, принаймні, про якого я чув найменше корупційних якихось новин, це антикорупційний суд. І я сподіваюся, що принаймні наша надія на те, що ми будемо жити в державі без такого високого рівня корупції, все ж таки збудеться. Я дякую. Ремарочку я хочу ставити. Я повністю згоден, але ж, шановні друзі, ми зробили дослідження з паном Миколою Володимировичем і з'ясували, що у нас відсутня досі судова гілка влади. І це дуже небезпечно. А закони не відповідають, закони прямої дії, тобто Конституції. От чого необхідно починати. Я думаю, що це вже окрема тема нашої буде розмови, щоб нам необхідно створити судову гілку влади. Тому що відповідно до статті 124 Конституції народ України український народ здійснює безпосередньо правосуддя через своїх представників. А от я взяв витяг із Вищої ради правосуддя. А яким же чином? І хто такий пан Чванкін? І хто ж його висував? А висував його, як не дивно, а він працював помічником прокурора Київського району міста Одеси. Це що, таке волевиявлення українського народу? Треба закінчити от такі речі, припиняти таке знущання. Але ж припиняти треба яким чином? Доводити людям, роз'яснити їх права, конституційні права і повноваження. І друге, дуже важливо, я склав на пана Чванкіна заяву про злочин. Для чого це необхідно? Це процедура, яка необхідна кожному, хто стикався з цим суддею, для того, щоб переглянути справу свою. І це вже є підстава, щоб пана Чванка негайно усунути з займаної посади. Ми будемо звертатися до всіх державних органів, в тому числі до слідства, до Вищої ради правосуддя, до судової адміністрації, щоб пан
пан Чванка негайно був усунутий, він ніколи сюди не був і не буде, і не може бути. І ті підстави я вже ці з'ясував. Тому, друзі, долучайтесь. Я заяву про злочин викладу у себе на Фейсбуці, на сторінки для загального користування. Кожен може з цим користуватись і сам особисто може притягнути, тому що злочин, який полягає у незаконному судочинстві, пан Чванкін повинен відшкодувати кожному, в тому числі і мені. І я про це пану Чванкіну особисто попереджаю. Ви мені виставили 20 тисяч, а я вам виставляю 1 000 000 гривень за вашу злочинну діяльність. Хочу узагальнити і повідомити. Ось дивіться, все ж таки практичний досвід, да, других країн наштовхує на те, щоб і ми якось привели цю правову систему до нормального, поставили нормальне русло. Ось дивіться, що відбулося в Чехії, от я приклад, да, навожу постійно, і це правда, і це воно є наслідком. Був президент Чехії Гавел, він, царство небесне, помер, він 5 років відсидів, як політичний, а потім його обрали президентом. Так він перше що зробив? Він повністю звільнив усіх. Міліціонерів, прокурорів, суддів, всіх звільнив. Люстрував. Звільнив, не люстрував, звільнив. До його приходить, каже, що ж ви робите, пане президент? Ви систему знищуєте. Да, я знищую систему. Ну, каже, краще б 5 років бардака, чим 50 років протистояння. Супротив. Тобто вони вони ж нічого не роблять. Ви дивіться, вони тасуються, подивіться. Того звільнили, він вилазить там. До речі, конституція в нас більш-менш нормальна, чесно говорячи. А закони вони під це підвели. Хто хоч один, скажіть, будь ласка, відповідальності поніс? Прокурорів, суддів? Ніхто ж не поніс, бо вони самі себе захищають. Ось я спіткнувся, Верховний суд поновив суддю, яка на час Революції Гідності штампувала всіх, садила. Так що її, знаєте, чого Верховний судді поновив? Бо бачите, на момент прийняття рішення Верховної Ради, вона була в відпустці. Виявляєте? Тобто те, що вона вчинила злочин, вона знову прийшла із суди там, у Шевченковському судді. Тобто ніхто по якостям інтелекту, знанням, ніхто не підбирається. Тільки зв'язки, тільки хабарі. Тому ми з вами всі разом повинні цю систему знищити. Дякую. І почати з Чванкіна. Якщо будуть... Ну, ми вже почали. Якщо будуть питання, друзі. Будь ласка, якщо є якісь запитання, будь ласка, можете задавати. Скажіть, будь ласка, Дмитро, це ваш такий перший президент притягнення суддів до кримінальної відповідальності, так? Це перший. Да. І скажіть, будь ласка, і як ви практично плануєте його так, ну, засадити за грати, скажімо, ми так сподіваємося. Ну, дивіться, це перший такий випадок, чому стався? Тому що, коли я ознайомився з матеріалом справи, я отримав повідомлення, що була винесена ухвала судді Фролової, мене це дуже обурило. І я зробив запити, щоб з'ясувати, на яких підставах пан Чванкін, до речі, в матеріалах справи відсутні будь-які докази. Якщо я на щось посилаюсь, він повинен що бути? Спростувати їх або довести свою невинуватість. Або спростувати мої слова. Він цього не зробив. І суддя Фролова виносить рішення на його користь без жодних доказів. Більше того, присутність без моєї присутності. Тобто мене фактично позбавили, щоб я міг спростувати і надати будь-які докази. І це мене дуже обурило. Я звернувся до всіх інстанцій. І коли я з'ясував, що він не те, що не має присяги, він взагалі не суддя, а працівник судової адміністрації. Шановні друзі, так це ж що ми маємо? І я не міг, тому що, ну дивіться, якщо би я промовчав на цьому етапі, так я би співучасником злочину. Тому я склав заяву про злочин, виклав всі факти, звернувся до відповідної структури. І про що я вам кажу, що кожен таким чином повинен себе захищати, встановлюючи і захищаючи саме свої конституційні права. І так, для мене це був перший, але вже я, так як я вже склав заяву про злочин і дослідив інші обставини по іншим суддям, я вже подав на ще 4 заяви про злочин відносно інших суддів. Але пан Чванкін, ну скажімо так, перший в цьому списку.
Я вам добавлю, можна я маленьку ремарочку? Да. Ось дивіться, я подав заяви відносно тих суддів, які на мене, відносно мене сфальшували. От, наприклад, суддя Тарасюк, да? Печерський районний суд, вона ж Константинова. Хто розслідує, знаєте, хто розслідує? Державне бюро розслідування. А чоловік, і знаєте, де працює? Державне бюро розслідування. То дойде справа до суду, скажіть, будь ласка. Зрозуміло, що вони будуть блокувати. Тому тільки одне, ліквідувати цю систему треба, щоб туди прийшли, приходили порядні люди. Тільки тоді буде якийсь результат. Результату не буде. Будемо писати тисячу цих заяв, а результату не буде. Ну, дякую. Я так розумію, як журналіст, що тільки треба суспільний розголос, да. Резонанс, да. Суспільний резонанс, да. От тоді тільки вони починаються. А так, а ми ж повинні зробити нормальну систему, де, щоб вона без, не люди, ми ж їм платимо, ми їх наняли на роботу, платимо кошти, а вони що роблять? А вони знущаються над нами. Так? Так і над нами. Своїм бездіями. Ну дивіться, як зараз притягнути пана Чванкіна до кримінальної відповідальності? Хоча законом це передбачено, коли він був помічником Київської прокуратури, міста Одес. Я, коли сама прокуратура сама повинна прийняти певні дії, вона тримає на контролі цю справу, повинна. Яким чином вони ж будуть захищати свого посадовця, так чи ні? Більше того, він же ж не просто так попав туди, значить в нього є якісь зв'язки і залишилися зв'язки. І ми це добре знаємо, як співпрацює судді, прокурора і прокуратура і слідчі. Так званий прокурорський, так? Ну, да. Так звані прокурори. Тому тільки розголос, донесення до суспільства, норми права і як себе захищати. Більше того, відповідно до статті 207 кримінально-процесуального права, кожного з нас є право, якщо нам стало про факт закінченого злочину, вчинити громадське затримання. Тому плоть, якщо ми будемо бачити, що слідство не розслідує, що слідство не бажає вчиняти певні дії, а я вважаю, що дії пана Чванкіна мають суспільно небезпечне діяння. Він повинен негайно бути ізольований від суспільства. 11 мільйонів, ну що це таке? Які не ж наручники, повезеш в СІЗО, здасить, так? Так. Ні, ми викликаємо. Ні, є процедура. Громадськості вже відпрацьована процедура громадське затримання. І ми будемо на пана Чванкіна також відпрацьовувати цю процедуру. Ще одне питання з Україна stopcor.org. У мене швидше уточнення. Перше, за який період своєї діяльності Чванкін отримав 11 мільйонів. Друге, відколи він здійснює судочинство, з якого періоду. І також ви звернулись із заявою про кримінальне правопорушення. До якого саме відділу поліції, якого міста? Значить, от я отримав лист від судової адміністрації. Я просив, щоб мені повідомили, яка в нього заробітна плата. Але ж додаток витяг із реєстру, вони зазначили, що за період, не зазначають період, там кажуть, там табель, номер табельного там листа, де мабуть він отримав там кошти, сума там 50 тисяч, а загальна сума, яку він отримав, ну вони не вказують. Загально, за який період? Тут, можливо, це за весь період. Або це треба теж вже з'ясовувати. Зазначено 11 мільйонів 497 тисяч. Далі, я звернувся, от я хочу вам надати заяву про злочин. От вона, заява про злочин, зареєстрована. Номер, щоб, ну, хтось там не казав, що я там щось... Не кажу, П-5573 від 03.09.2001 року управління поліції Шевченківського району, де складено заяву про злочин на 10 сторінках. Це не просто так, я ж мотивую, я ж кажу, в чому полягає злочин. Більше того, діяльність пана Чонки, я вбачаю, він вчинив злочин не тільки проти мене особисто, а він вчинив на користь третьої сторони. Або держави. І це повинно слідство встановити, тому що я зазначаю конкретні факти. Я відповів на ваше питання? І відколи він не здійснює судочинство? Відколи? Да. Ну дивіться, згідно документів, відповіді від Київського міського районного суду,
От вона відповідь. Він здійснює судочинство з 2008 року згідно указу президента. Але ж я звертався 4 рази, щоб мені надали цей указ. Далі. У 2011 році знову указ президента на призначення пана Чванкін в інший суд. Але ж каденція тільки на 5 років, згідно указу президента. Тобто у нього закінчить повноваження, якщо ми враховуємо що, ці укази, в 2016 році. А зараз який рік? Тобто ми маємо ну, не просто факт закінчено злочину, а особа, яка спрямована, вчиняє злочин і вона продовжує вчиняти. Більше того, а що судова адміністрація не бачить, що у нього каденція закінчилась? А що там нема в київському суді, нема там помічника, чи там, там який бачить, що нема у нього повноважень. Чому вони приховують? Тобто, якщо особа знає і приховала цю інформацію, значить вони що? Є співучасниками злочину. Тому це також повинно зробити розслідування. Я тільки зробив розслідування на одного пана Чмонка, і я заявляю, що ми маємо факт відносно пана Чмонка закінченого злочину. Все інше повинно встановити слідство, притягнути всіх, бо ми бачимо кругову поруку, корупційне коло, яке на протязі там, тривалого часу, вона нараховує у незаконний спосіб пану Чмонки за судочинство. Та який ти суддя? Ти ніколи не був суддею. І ми повинні це зупинити. От сьогодні предмет був нашої теми на цій прес-конференції. І я буду дуже вдячний всім, які дослухаються до цього. І разом ми притягнемо пана Чванки, і з когось необхідно починати. Бо інакше, от як каже Микола Володимирович, ми не зможемо зруйнувати, якщо ми будемо десь відсіджуватись. Дозвольте, я звернусь за роз'ясненням. Розкажіть, будь ласка, президент України, він тільки одноразово має право подати... Призначити, одноразово, так. Да. Другий раз вже хто? Верховна Рада. Тобто він на пожиттєво, другий да. раз не може назначати президента? Не може, так. Да. Так, Микола Володимирович? Це відповідно Конституції? Відповідно, так. Да. Дякую. Взагалі немає ні присяги, ні повного. І він є згідно відомості працівник судової адміністрації. Тобто, ну це ну таке знущання вже на судочинстві, що я просто вже не витримав і от звернувся, щоб провести цю прес-конференцію і звернутись до українців, щоб зупинити цього злочинця. Хоча те, що він злочинний, повинен встановити суд. А в мене є всі докази, і слідство повинно вже негайно надати йому підозру і ізолювати йому від суспільства, як соціально небезпечну людину. Тут ще прозвучала така громка фраза про те, що треба ламати систему, змінювати систему. Є посилки, як саме, з чого треба починати доводити наш державний стрій, конституційний стрій до порядку? Ну дивіться, я так не казав, це сказав Микола Володимирович. Я вважаю, що якщо немає у нас судової гілки влади, її необхідно створити. Чому? Тому що відповідно до Конституції у нас три незалежні гілки влади, в тому числі судову. Судову у нас не створена, а зроблена підміна понять. От, я вже нагадував згідно закону, що судова адміністрація є виконавчий орган, як зазначив там указ президента. Але ж, а до якої судової гілки влади знаходяться приватні суди, то які є суб'єктами господарювання? Не деяко. Тобто і це необхідно створити. Але це окрема тема, тому що вона дуже така, ну, з одного боку, вона складна, але людям необхідно пояснити, як створюються взагалі державні органи. І хто це повинен робити. І чому у нас сьогодні неконституційна, пропорційна Верховна Рада, а це також треба людям пояснити, немає повноважень. Тобто всі рішення Верховної Ради України? Ну якщо Верховна Рада у нас неконституційна, а вона обирається за партійними списками, що не передбачена Конституція, вона може прийняти закони, відстовувати законні права і інтереси українського народу. Ні, вони тільки будуть захищати свої партійних лідерів, своїх, а хто їх створює? Фізичні особи без громадянства. Це хто у нас? Олігархи, які створюють партії для того, щоб нас з вами усунути від виборчого права взагалі. Тому ми повинні що? Зробити все, щоб повернути нам своє право, створити
прямі вибори. І тільки через своїх представників ми вже почнемо, тоді вже зможемо створити судову гілку влади. Інакше ми нічого не зможемо зробити. Правильно розумію, представників територіальних громад. Совершенно вірно, тому що територіальні громади повинні сформувати списки, повинні сформувати своїх лідерів, своїх представників і висунути їх на прямі вибори через свої створені органи місцевого самоврядування. Шановні гості, тоді будемо дякувати за те, що ви всі взяли активну участь в нашій прес-конференції. Всім дякую гостям, які також взяли участь як спікери. До зустрічі в медіа-центрі Стопкору. Всім гарного настрою і міцного здоров'я.